Робить на тканині розмітку, аби потім різати її на стрічки. Марії Філімончук 75. Суспільному розповідає, на війні нині її син. Воювати пішов із перших днів повномасштабного російського вторгнення. Був поранений. Після лікування знову повернувся у стрій. У міському терцентрі жінка разом з іншими відвідувачами плете для оборонців маскувальні сітки. Чим можемо, тим поможемо. Як же всі стараються, хто що може, хто робить грілки, хто робить свічки, хто батончики енергетичні, всі люди, все допомагають. Маскувальна сітка буде розміром 3 на 7 метрів. І це вже друга, яку виготовляють їхні підопічні, каже за відділення денного перебування Вікторія Вдовцова. Першу сплели за 2 дні. Було організовано збір коштів, до яких долучилися працівники територіального центру і центру соціальних служб, а також працівники департаменту соціальної політики. І за зібрані кошти це понад 10 тисяч гривень. Ми придбали матеріали 2 відтінків. Це на сьогоднішній день темно-болотяний колір та коричневий. Дерев'яний каркас, який теж виготовили працівники терцентру, встановили в актовій залі. Алла Воронкова каже, до центру на заняття ходить понад рік. В мене 2 племінники на фронті, дуже душа болить. Ми робимо те, що ми можемо. І дійсно, хай ці сітки захищають наших захисників. До плетіння маскувальних сіток доєдналася і Надія Ковальчук. Каже, побачила оголошення і прийшла допомогти. Робить це вперше. Вирішила прийти допомогти, внести якусь свою малесеньку часточку в цю перемогу, яку ми дуже чекаємо і дуже хочемо. Маскувальні сітки в терцентрі плетуть щодня з 9 до 17 години. Готові вироби, за словами Вікторії Вдовцової, передадуть бійцям 59-ї бригади та Червоної Калини. Наталя Колодій, Андрій Нестеров, Суспільне новини, Вінниця.